Стан 18-річного миколаївця, якого вчора знайшли непритомним біля розважального закладу у центрі міста, медики називають важким. Ніко Баскет двічі поступився Прометею. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Залишається в комі. Стан 18-річного миколаївця, якого вчора знайшли непритомним біля розважального закладу у центрі міста, медики називають важким. Стан хворого стабільний, але залишається дуже важким. Хворий знаходиться в реанімаційному відділенні і йому ще потрібно буде друге оперативне втручання з наступною пластикою, якщо стан хлопчика це дозволить. Лікарі діагностували черепно-мозкову травму тяжкого ступеня важкості. Він буде обстежений, але його стан не дозволяв обстежити його досконально в приймальному відділенні. І він був піднятий до реанімаційного відділення для подовження обстеження в його умовах. Були проведені реанімаційні міроприємства та взагалі підтримка життєвих органів та систем. При дообстеженні на комп'ютерному томографі була виявлена великих розмірів субдуральна гематома внутрічерепна та була прооперована. Нагадаємо, непритомного хлопця забрала швидка допомога від торговельно-розважального закладу, розташованого на перетині проспекту Центрального та вулиці Садової. 17 березня близько 5 години ранку. За вказаним фактом слідчим відділенням Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Наразі поліція проводить розслідування за даним фактом та звертається до громадян, які стали свідками вказаної події або володіють інформацією, будь-яку інформацію корисною для слідства, прохання звертатись до Центрального відділу поліції або з телефоном 102. Валентина Гурова, Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. За рекламу фестивалю «Муромець-фест», який відбудеться в місті Миколаєві 23 березня, управління культури Миколаївської облдержадміністрації заплатить 191 тисячу гривень. Як повідомляється на сайті «Прозоро», гроші отримає організатор фестивалю Юрія Курохтіна. На рекламу заходу в інтернеті закладено 48 тисяч гривень. Судячи з оприлюдненого кошторису, за розробку вказівних табличок і карти локацій заплатять 12 310 гривень, а послуги копірайтера оцінили у 18 тисяч гривень. Тендер на «Прозоро» був опублікований ввечері 18 березня, тобто до суботи організатори повинні витратити гроші. Ніко Баскет зіграв останні матчі у першому кулі чемпіонату України серед команд вищої ліги. Підопічні Валентина Береснєва приймали лідера першої групи «Прометей» з Кам'янського. Початок першого матчу був за гостями. Рахунок першої чверті – 19-25. Попри спроби Прометея збільшити гандикап, другу чверть виграли вже миколаївці – 21-18. По перерві Ніко Баскет вперше вийшов вперед завдяки трьохочковому від Сергія Юркевичуса. За підсумками третьої чверті мінімальну перевагу все ж заробили баскетболісти з Кам'янського – 64-65. Саме такий гандикап на користь гостей зафіксувала і остання сирена матчу – 75-76 переміг Прометей. Була боротьба і у другому матчі. Завдяки результативним діям Марка Боднера, Максима Ожегова та Богдана Лук'яна відрив гостей наприкінці першої 10 хвилинки складав тільки 3 очки. Потім вперед вийшов Ніко Баскет. Проте ще у другій чверті команда Валентина Береснєва провела ігровий відрізок, який завершився з рахунком 0-8, через що на велику перерву команди пішли за перевагою Прометея 38-40. Після третьої чверті завдання господарів ускладнилося – 51-57. Свою перевагу гості не зуміли стримати. Переможець визначився у овертаймі. У додатковій п'ятихвилинці Ніко Баскет набрав тільки 2 очки, в той час як команда з Кам'янського заробила 7 пунктів. В фіналі сирена підсумувала ще одну перемогу Прометея – 74-79. В останніх матчах показуємо, що ми можемо боротися, навіть враховуючи, що один з наших лідерів Серпілін не може грати через проблеми зі здоров'ям. Ми демонструємо чудову гру. У нас Зуменюк сьогодні отримав 5 фолів. Ми без важкого з одним двометровим гравцем боролися з командою Прометей.
першу чергу хочеться сказати, що такі ігри тільки украшають наш чемпіонат. У першу чергу хочеться сказати, що такі матчі тільки прикрашають наш чемпіонат. І дуже добре, що є такі поєдинки, і нарешті вони розпочалися. Не можна не відзначити, що для глядачів це гарна гра, а для тренера це трохи нервовий стрес. Звичайно, вони молодці, що не опустили руки і боролися до кінця. Навіть овертайм, який міг не відбутися, в овертаймі не опустили руки, продовжили боротися. Це величезний плюс. Все інше, звичайно, багато моментів, над якими потрібно продовжувати працювати. Гості завершили перший етап турніру з показником 31 перемога у 32 матчах. Команда Валентина Бєріснєва має 20 перемог та 12 поразок, що також дозволило команді з Миколаєва потрапити у друге коло чемпіонату України. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Зараз в ефірі продовження програми «Новий день». Наступний випуск ТНМ дивіться о 8:30. Не пропустіть!